Фреш на відкритому. Година корисної інформації. Позитивних емоцій. Важливих суспільних тем. Творчих винаходів. Я вип'ю сок. Можна? Будь ласка, у вас же фреш, все ж таки, да? Перед началом. Все для вас. Розбір гардероба робиться два рази в рік, як мінімум, да? Приєднуйся до нас з понеділка по п'ятницю о 13:30. Наповнюйся натхненням, освіжись, знайди час для фрешу.